екстер'єр. Наполовину якась бульдог, наполовину ще якась така. Ось. То вона знала, що днем. В старі часи ніхто не ходив в ЗАГС розписуватися. Навіть в церкві не вінчалися. Це вже велике панство і князі мали таку привілею, що їх вінчали у церкві. А сільська громада, міське населення справляло весілля. І справляло весілля так, щоб тобто громада визнавала подружжя в законному шлюбі. Тобто одна родина і друга родина між собою браталися, між собою ділили караваями, хлібом, і проводилося цілий цикл весільного обрядодійства. І саме це ми відродили в Музеї історії сільського господарства Волині, на козацькому зимівнику експозиції «Просто неба». Поступово, починаючи від наших витоків, як український народ козацької нації проводив весільне обрядодійство. І коли слухаєш, як співали жінки на кожну подію, на кожний ритуал, як іде молодий, як розплітають косу, як їм зв'язують руки рушником, як стелять потім біле полотно на дорогу їхнє щастя, щасливе, то відчуваєш, що кожна пісня має свій зміст. І оце нагромадження для молодих – це, по суті, їхній код на все життя, на все подружнє життя, що вони йдуть в щасті, в злагоді, в мирі і спокої і формують нову родину, нову сім'ю, щоб козацькому роду не було переводу. Да. Ну от я хочу сказати, чого ми почали взагалі-то той обряд весілля. Ми перше були в Переяславі-Хмельницькому, і там Переяслав-Хмельницький започаткував таку якби от ідею відзняти традиційні свята і відзняти їх. Ну, те, що ми бачили у них, то було, скажімо, без обрядових пісень, просто знімається обряд короваю, і разом вони там співають ті коровайниці. Ну, по-перше, що це було Слобожанщина, це, скажімо, Київщина, навіть в якійсь мірі Чернігівщина, а от Гуцульщина є обряди, а за Волинь ніхто нічого не знімає. Знімалися багато обрядів, але на сцені, тобто не в дії, не в інтеракції, не в тому, що, скажімо, от справді це відбувається щось. Ну, і по-друге, що Полісся. Якось про Полісся всі привикли оце казати «Поліщуки, Поліщуки, Поліщуки». Я коли стикнулася взагалі от з історією Волині, особливо дерев'яною архітектурою, побачила, що Полісся вже в 9 столітті нашої ери мали дерев'яні зруби, де ще на Київщині ходили, жили в землянках. Тобто за рівнем культури побутової, соціальної Полісся є ну, особливим регіоном, визначальним. Уже в 16-17 столітті Поліщуки були відомі як окрема етнічна група, так як і гуцули. Коли ще не було інші етнічні групи, інші формувалися. І далі є така особливість, що навіть сьогодні в сучасну українську мову не входить діалект поліський. Чомусь взяли цей регіон, відокремили. Немає його. От вони якісь нижчі, гірші чи ще якісь. Ну і захотілося подивитися, скажімо, от насправді культуру поліську, бо ми говоримо про матеріальну культуру, це одне, але, власне, духовна культура, культура отих традицій, звичай, цінностей, які є наших Поліщуків. І коли от я стикнулася з одною дипломною роботою, її робила молода людина із музею Гончара, вона робила взагалі-то Полісся, але більше спиралася на центральне і східне Полісся, менше на західне Полісся. От, то мені так захотілося все-таки побачити західне Полісся, ну, оскільки я теж трошечки ще пам'ятаю тих обрядів, хоча я не скажу, що він повний обряд. Хотілося б поїхати от, в Шацький район, Любешівський, Маневицький, хоча в Маневицькому музеї дуже багатий зібраний матеріал, власне, от, про обряд весільний. І от хотілося цей обряд відтворити, власне, з цінностями. Чому раптом оті всі пісні, оті дії, їх зараз сьогодні забувають. Але суть весілля полягала в тому, що це домовлялися родини, обговорювали умови, за якими створюється сім'я, за якими родина потім буде утримувати сім'ю. І разом з тим ще була особливість така, коли йде настанова
молодій, і коли йде на снова молодому під час посагу, батьки, рідні, родина збирається в хаті, не просто всі, а рідні, і наставляють, якими ж ти маєш бути жінкою і яким ти маєш бути чоловіком. І оцей соціальна значущість весільного обряду, вона практично була перша від християнського обряду, від церковного обряду. І оте, що в весільному обряді головна роль належить матері, це говорить про те, що цей обряд був надзвичайно архаїчний. І те, що в нашому поліському обряді збереглося дуже багато традицій, власне, з тих часів, говорить про те, що наш обряд є найбільше зберіг отих рис, що були раніше. І от ми так подумали, що це було б якби цікаво. А з іншого боку, навіть для молодих людей повчально. Чому так було? Бо щось вимагалося і від молодих, і якоїсь поведінки довесільної. Не тільки від молодих, але й від батьків, якоїсь відповідальності родини за майбутнє. Бо ми сьогодні стали, як хтось сказав, американізованими. Я живу окремо, ти окремо, діти кажуть, моя мама добра, бо вона мені на день народження прислала листівочку. А ми так не жили, ми жили родинами. І от я пам'ятаю, Кесерін казала, я хочу, щоб в мене була така сім'я, як ваша. Щоб за мене думали батьки, де я є. Скажімо, як вчилася дитина до Києва, їй треба сумку передати. А не просто вчилася, то хай вчилася. От в такому плані, що ми живемо родиною. І, власне, от показати роль отих всіх обрядів, я через те, скажімо, навіть той сценарій розсилаю молодим. Щоб ви побачили, і там пишу, чому так робилося, чому треба було червоною стрічкою обв'язати в долю, що таке доля цей хліб, такий от, як у нас печуть, власне, на Полісі, що це не простий хліб, інколи навіть ту долю не просто на другий день роздавали гостям, але ще й берегли, щоб підкласти під голову першій дитині. Тобто, якби оту долю всю, що родина вклала енергетику в той хліб, передати молодим, потім молоді своїм дітям, це є родина, це родинний зв'язок. Бо ми це все забуваємо, якось у нас це все вилітає. І, власне, от популяризація отої, не скільки самої традиції обрядової, а скільки отих цінностей. І з другого боку те, що оспівувалися всі обряди. Бо в тих піснях є дуже багато таких речей, які щипають за душу, і деколи дехто просто плаче на весіллі. Не від того, що, скажімо, там гірко чи ще щось, а від того, що згадуються оті всі, скажімо, щемливі такі сторони життя. І через те є ще одна така особливість, що зібрати, власне, ті пісні, які співалися от у Поліському регіоні. Може, там вже й не залишилося багато людей, може, то буде по крупинках ще якимось чином, але от відтворити. Оце от відтворити. І через те я, дуже дякую вам, що ви відгукнулися на це. Що ви теж не досліджували ніби, але зібрали це. І знову ж таки у своєму виконанні зберігаєте це. Хтось подивився, хтось, десь почув. Бо почався той обряд чисто випадково, коли приїхала одна мама і каже, що наша бабуся в Канаді, їй 90 років, і вона приїхати не може, але хоче, щоб правнуків ви провожали з батьківської хати. Де її знайти? Ми хочемо у вас. І от коли бабуся побачила цей обряд, бабуся сказала, що тепер я можу спокійно вмирати, бо я оце побачила. А хтось побачив їхній обряд. Потім вирішили теж у нас це зробити. І так воно пішло, зав'язалося. Але коли вже зав'язалось, то вже хотілося зробити наш регіональний поліський обряд. Їх є дуже багато різновидностей. Кожне село має свої особливості. Було би, я вважаю, що величезним щастям для майбутнього потомства зберегти обряд кожного ніби села з отими особливостями. Бо дивіться, в нас же ж різні короваї були, по-різному прикрашалися. Наприклад, у нас в Шацькому районі ніхто не ставив зверху шишок. Так? У нас був такий низенький коровай, високий хліб, але без прикрас зверху високий. В іншому селі, особливо на Чернігівщині, це обов'язково мало бути гільце, великі такі гілки. Там, оплітали тістом і запікали, там не зробили такого. Оці всі нюанси мають якесь певне значення. І щось люди в це вкладали. Потім дуже хочеться зробити обряд коровайний. Тому що коровайний обряд – це такий, де всі жінки, які коровайниці, вкладають туди своє
бачення весілля, ну, подружнього життя, сім'ї, свою енергетику, своє побажання. І оцей обряд, ну, дуже хотілося б на такий волинський, от, скажімо, ну, мати відзняти, щоб це пам'ятали покоління. Бо вертаючись до витоків, вертаючись до отих цінностей, ми починаємо розуміти, чому ми прожили 400 років, де нас нібито пригнічували і ніби нам не давали можливості бути українцями, ми все одно вижили. І розумієш, чому у нас десь береться стійкість проти всяких таких позазіхань уже на наше сокровенне. І навіть, скажімо, те, що ми передавали традиціями, особливі наші життєві обряди, обряди найголовніших свят, обряди найголовніших подій у житті, воно давало можливість українцям виживати, етнічній групі, як такій, от, зберігати свої справді цінності. Не зовнішня обрядовість, не зовнішні ознаки, не те, що ти одів вишиванку і ти вже українець, от, а те, що ти по духу українець, ти сповідуєш цінності українця. А в українців цінності була одна – родина, сім'я, діти, я за них відповідальний. Ну, от через те й хотілося це зробити. Просто ми пробуємо. Це перші проби, це ще не відшліфоване, це ще не все так, як би хотілося. Ну, думаю, що ми постараємося і буде так, як треба. От. Молода вже йде до нас. І я через те кажу, я от уже за Новоминком хожу день у день і кажу йому, коли ми з вами, або... але як кажуть, по ділах їх судіть їх будемо, да? От, власне, по ділах. І коли оце все бачиш у людини, її думки, її діла, тоді можна сказати, ну, скажімо, от її особливість, тої людини. Але все, я не можу. Кажу, а чого мені страшно? От дивіться, в 6 класі ви нас лякали, пий так не живи. Ну, страшно. Тепер вже ви добралися до генетики, вже кажете, гени, діти, а я нічого. Ну, чого я його достаю? Я йому кажу, йди, Вадім, 4. А він на мене дивиться, як 4? То ж хоч би 3, як у ні 4. Як 4, то ж хоч би 3. Ти чуй, вичитувати Яцушику поведінку знизу. Я чисто випадково підслухала ту розмову. Ну, я йшла по стежці і він йшов з хлопцями в 11 класі. Бо бачиш, приїхала Роючка, а вони були на танцях. Перший раз Завадська пішла на танці за всі роки. І треба було, щоб приїхала Роючка. І почала їх там оце доставати. А тут що? Де тут лампука? Ну, включіть тут. Включіть, я не знаю, де вмикається. О. Дай, так добре. На, треба. Пісні такі, що ми маємо співати. Да, у нас да. Мало тут. Ну. Ну. Дівчата ж в церкві. Да, може ви таку гуртову? Тут буде лучше. Нас чули, пускати маленько. Ей, Боже. Я буду стояти, ти ближче сюди посунеться. Посунеться я сюди. Ну, так, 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 стоїть. Вона є. Ну, стояти, мама. Бо я взагалі, як буду мене в усані, то нам треба, щоб ти слова за мною. Так. Ми могли навіть і там стояти. Ну, а може тут сховаємося куточку і будемо разом? А де ще гане? Може йдемо туди, дійсно, дівчата, подовжу? Не команду. Не команду. Так, коровай до комори. Ага. Коровай до комори. Подиві, який коровай. Ой, який гарний коровай. Такі самі люди, як і ви. Ну,
Це по сьогоднішній день. Її найменша сестра хотіла зруйнувати цю хату, але мати наша найстарша в родині, по нашому дідові і бабі. Тому вона її, можна сказати, і зберегла цю хату, і вона має, ну, не такий вигляд. Трошки, може, кращий, трошки гірший, можна сказати. Але ми її зберігаємо так само для себе, як для родини, як реліквія. Тобто це йде прізвище і Рачуків, і Тимощуків ми тут ухвалюємо в Волині. Рачуки і Тимощуки, так. Це правда на спільні предки, бо я по мамі теж. Так. Це я вже по батькові Тимощук, батько її Марійки нашої молодої, а мама моя пішла із Рачуків. Василь, йди сюди. Ну, пройди до колесу, може ви і зустрою. Все може бути, як ми його знаємо, в якому поколінні. Трошки так для ознайомлення нам з вами, так же ще? Ні, але це ж колись чия хата була. Біжіть, біжіть, мати, сядьте. Каже, що я з хати таки лишилася, хтось тут жив. Хто, звідки це пішло, чий рід? Чия хата, чиї фотографії? Хата перевезена, я так читав. Перевезена, так. Ні, але чий, яке прізвище, звідки пішло це? Ганна, як і Ганна, вона зайнята. Я слухаю вас. Коли садите на пишак. Дивіться, ми зараз розплетемо її косу. Да. Ми перше розплетаємо косу. Ви двох із сином розплітаєте, просите родину всіх її посадити, щоб косу її привести в порядок. І там кажете, що косу доглядала, дитину там мила, все. Вони там все. Після того, як ви потім вже хрестний посаг і молодий зайде в подвір'я, ви їх зустрічаєте. Знаєте, що перше ви зустрічаєте молодого. Ви, коли це зробилося, ви берете весільну свічку, засвічуєте її весільну свічку, а на стіл два кроваді, щоб тут було на столі. Як вже вони сядуть, тоді вже мама бере. Дайте нам кріселечко, дайте нам грібінця, будемо проводжати дочку розплітати косу. Ходімо до кімнати. Так, подушечку кладемо. Ой, устану ранесенько, милюлечко, гарнесенько, ще й сонечко не зійшло, моє личко розцвіло, ще й сонечко. Ой, доню, доню, коса золота, я ж тебе плекала, я ж тебе червоним борщиком обливала, дайте золотим грібінчиком чесала. Золота дитино, дайте мені грібінця, я буду тебе чесати. А тепер я мушу, рушу і можу сльозу пуляти. А в п'ятницю дівка була весела, а в п'ятницю дівка була весела, а в суботу русою косу чесала.
дякую, братку. Родині, бабусі, всім вибачте. Дякую, бабусі. Тітки, дядьки. Дякую вам, тітки мої. Сюди повернуйся. Дядьки мої вам дякую. Що ви ростали. Що ви ростали, навчили, доглядали мене. Де б я не ходила, де б я не була, я своїй мамі дякувала. Я молю тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Де б я не ходила, де б я не була, я своєму тату дякувала. Дякую тобі, тату, за твою веселу хату, більш не буде, не буду. Дякую тобі, тату, за твою веселу хату, більш не буду, не буду. Де б я не ходила, де б я не була, я своєму брату дякувала. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більш не будеш, не будеш. Молоді на посаді ти. Просимо, дорога родина, молоді на посаг сісти. І ти ще хочеш. Благословляємо. Благословляємо. А тепер брат, мама і хрещений батько, йдемо за молодою і за кусточку виводити її сюди. Хрещений батько, мама і брат, берете за кусточку, вже тепер до неї не звертаєтеся. Берете за кусточку і виводите. Закладаєте, бо до неї не торкаєтеся. Так. Ти приходиш, кланяєшся. Спочатку дорога, дорогі тату, дорога мама, дорогі брат, сестра, тітка, дядько, родину. Ну, всі люди свій далекі, позвольте мені на посадці. Благословіть мене на посадці. Дорогі батьки, тато, мама, дядьки, тітки хресні, прошу вас благословити мене на посаг. Прошу вас, дорогі дядько, хресна мама, рідненька мама, тато, брат, сестра, гості, бабуся, благословіть мене на посаді. Хай я благословляю. Прошу благословити мене, батьки. Я благословляю, хай Бог благословляє. Хай тебе Бог благословляє. Три рази обводити, тоді ти кланяєшся образам. Три рази. Біля стола образа кланяєшся. А ти, дочку, породила соне. Дякую.
Благословляємо. Ти можеш знімати? Так. Да. І куди я? Благословляємо тебе хлібом на посадці. Тепер побажайте їй, що ви хочете бажати. Навчіть її доньку, якою вона має бути. Хліб треба розвернути? Ні, посадовий хліб. Дорога дитино, будучи мамою вже більше 30 років, я в ній набула трошки і зрозуміла, будь завжди, як кажуть в народі, є примовка, що коли каже чоловік добрий, то щаслива жінка, коли жінка щаслива, чоловік добрий. В першому чергу треба бути самі доброю, зрозуміти, як воно буде. Просити Бога, звертатися до Бога. Бог завжди почує і допоможе. Щастя в жінки, коли народяться діти, радість. Але саме більше багатство – це є здоров'я. Тож, діти, я прошу вас, не забувайте нас, не забувайте родини, не забувайте нікого, своїх знайомих. І все буде гаразд. Бажаю щасливого віку, довгого віку і здоров'я. Якщо хочуть хресні батьки віддати вітання, так само. Тільки кажете їй, що якою вона має бути жінкою. Жінки та якою вона має бути жінкою. На щастя дала. Саме найкраще, щоб ти була хорошою жінкою. Як то кажуть, в любі слухайся чоловіка, а чоловік, що тебе поважав. Що тобі найкраще? Тоді хресний батько, мама, ведете її в комору. Знов? Так, так, так. Дружки, тепер дружки бережете її, щоб не вкрали, бо тепер її можна вкрасти. Адам, дайте на тако. Я цей курувай поставлю цю ношу. Ну, да. Вона каже, не подавати руки. Чому? Ну, їм. Якщо подасте руку, то знаєш, це залишилося. Да? Так. То треба всім сказати. Ні. Нічого не брати, нічого не торкатися. І руку головне не давати. Сірожик. А як, сорокатись? Добрий день, добрий день. Так, добрий день. Але руки ні в якому разі. Нічого не брати, грошей не брати. Боже, що ж будуть давати, нічого не брати. Аж на третій раз. Так. То, а ми що будемо? Зараз вам скажемо. Куторік? Куторік вам буде біля води. Потім на... Свіжо привітувати комусь, що цілий ранок все. Зараз це виходить і побачити кінчість далі. Андрій теж спитав. От ви зустріли, ну так, признали, дозволили до хати зайти. Тобто ви його пустите до хати. Того, як молода вийде, тоді вже вони ніби разом. Так, трохи зіткнути. Доброго здоров'я! Ми здороваємося, так? Наші музики так здоров'я. Ясно. Квіточко, далеко їх помилися, може пустити в хату, покормити, бігнути. Хату заходити не будемо? Якщо ви хочете молоду, то заходьте в хату. Так, є гарно. А по що ви приїхали? Хлопці молодці. По молоду? Ну так, десь сказали, що... А ви потрапили в цю хату, чи може десь в іншу? Я знаю, чи то той хутір, чи то не той, може то не той. Той козацький хутір, маємо красну, м'ясну, так, а як? Зараз будемо дивитися.
Так, ну, то... Та що, запускаємо? Ну, якщо ви нас добре попросите, якщо нас говорите, то ми і пустимо вас. А як? Як вас просити? Могрич? Так, звичайно. Сказав, чотири угла, на кожному углу. Чотири музиканта, щоб було. Може, на два хватить? Чотири музиканта, що ж то на два? Як там вже за француз, з французької виставки? Да? Да. Не з поліської. Ну просто ми ще запатентували, але ще... І свою етикетку. Етикетку не встигли надрукувати, треба поспішили. Там такі золоті медалі, що... Іди, Христинка, сиди. Добре, добре. Але там дивіться, щоб лишили ще на брату. На що? Братові лишили. Братові? Ну, воду вже не буде. А на щось, а на закуску. А на зуб. Водичку якогось. Власне, так. Ну, то вам запити нашої джерельної. Французької. Французької. О, так, так. О, свіженько, свіженько. Тільки скуптили. Редісочка наша. Там убедите нашего почту прямо до невесты. Да, просто, да. Убедительно, да? Да. Ну то что? Так, первый беды, да. Переливайте нам. Ну, добре, будем меняться хлебом. Так, а что, мой хлеб? Нет, хлеб для меня. Не, не, они не брали. Так, так, ну, а вы на психике? Нет, хлеб не сидит. Так, а, хлеб, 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 так. Чекай. Вон до фото. Кіно. Прошу до хати. Прошу вас. Там, там. Кресна. Да. На порозі зараз буде турбо. То я буду запалювати. Ні, давай сюди. Чекай, зараз принесе хліб. Сергій, не семи. Ага. Виходь, мати, стати свої дітей, стати одне твоє. Сюди, бо зараз буде переступати полі. І світив. Ні, а зараз буде... Виходь, мати, стати свої дітей, стати одне. Я дам хлібу цей, Аня. Хліб, так, да, на. Ні, чекайте, сваха є з хлібом під рукою, ми не бачимо сваки. А у вас хліб? Наша сваха є, тільки ще хліб їй не дали. Ну то я кажу, на. Ні, чекайте, наша нам ваш хліб, у нас свій хліб є. Да? Давайте наш хліб сюди. Ваш хліб ми за нього вже ми його купили. То ваш хліб такий може бути? Чи? Є, не може бути. Ага, то тоді поміняйтеся, давайте хліб, чи цей хліб вам добре? Олександр Дмитрович. Весілля, ви так осіть. Ні, то ви підказуєте, може ми що не так робимо. Ти підказуєте, бо нема часу. Це ж кіно ще треба знімати. То я розумію, це ж, бачите, забудемо. Хліб такий круг. Ой, дивно нам, дивно, сваки на вас видно. Миколаїв, це не можна, це під рукою, розмотайте. Ні, це посаговий хліб віддайте молодому. Тоже не, ні. У вас мав бути хліб у свахів під рукою. Та дайте той, що на перепої вам дали. О, є. Все. А де нас?
Миколай, дайте нам хліб посадити. Вже йде, вже підходить. То ж давав вам хліб, чого ж ви не брали? То не такий. Він що несе того? Він коровая несе. Маленьку коровая несе. То де це Олександр Миколаївич? Вони перебігають. Добре, міняємося. Хіба що на речену в цьому куморі. Да, меняйте так. Либо праву ногу поставите на поріг. Візьміть такий теж ваш хліб, бо наші теж. Коровай. Давай. Мене ця науковий співробітник дуже чекати. Смахав, бачите, до нас. І світилку з собою. Ходи світилку. Праву ногу на поріг. Качка, це Борис Павлович, засніми, що права нога на порозі. Три рази? Ні, коровою раз. Сваку ногу стати, бо фотографують вас на курі. Вітаю вас. Як обмінялися хлібами, не своїми, свої чоловіки. Так, ми так робимо, даєте. Хто дайте? Візьміть хтось. Запалює свічку. І кажуть, аби наші хлібні його не брали. Пускайте сварне в хату, волом дерево стріху, волом дерево. Да. Свічки перев'язуйте, щоб вона... Аби наші молоді були завжди разом і ніколи не розлучалися. Аби наші молоді завжди були разом і ніколи не розлучалися. Світилці віддаєте, а ти стережеш, щоб воно не погасло. Дві разом тримаємо, щоб один полум'ям горів. Тепер мама і молодого давайте сюди. Ну, на порозі стає. Право ногу. Ні, це так, на порозі. Молодий підтримує. Букет віддайте. Так, дайте, Ганна, як я на качалку там, да? Хлопців збивати, хлопців, то будемо тут. Те щастя тя вітає, кожух вивертає, гуцять у батинь, як кожух волоха. Те щастя тя вітає, кожух вивертає, гуцять у батинь, як кожух волоха. Тільки повище кидаю. Бий! Сто балів. А до неї Юра повідає. Це вода. Бачите, із старості. Красне, красне. Старості сюди. Так, перший лайк. А тоді ми вийдемо. Так, паскаємо чи як. Пан молодий хоче дарунок. Наш дарунок дорого коштує. Можливо, ми якось домовимося? Ну, не знаю. Якось поторгуємося, можливо, ціну якусь придумаємо.
ціна безмежна, але... Безмежна? Але хоч, приблизно хоч, щоб ми знали. Чи торгуватися, чи вертатися за грошами, далі десь щось збирати. Може не назбирали стільки? Я не знаю, що... Може у вас ціна завишена, якась ви стільки не заробляєте, як ви хочете. У нас українські йдуть. Маєте українські, так? Так. Ми можемо прийняти і євро, і доляри. Зараз все міняється. Міняється з євро, ми йдемо до євро. Євро через тиждень, євро чи через два. А скільки там, оскільки, яка там у вас... Такса? Такса, по 5, по 10, як будем считати. Зразу що купитися? По 50, можливо. Хай Андрій оцінює її. Андрій знає її, так же чи ні? Андрій, давай золотий. Тому що середнє арифметичне візьме. Давайте. Золотий ми тоді беремо. Щоб і на вагу. Не берете ви чисто. Давайте злоті, давайте що будемо. Скільки мені влазить? Золотий. Мало. Що? Це ж золоте буде. Вага мала. А, вага мала. Так. Ваша важить більше. Давайте більше. Це вже мало. Це вже буде. Мало. Ще мало? Мало. Це вже 50. Ми хочемо ще бумажник. Давайте. Бумажник? Ми не брали, бо ж ми... Ви казали на кількість. Ви купили того горщика і того горщика вам біля. А це все вага. Вага наша оце. Бачите? Ще рука не нагинається. Має перевага. То можливо це. Скільки влізе? Висипайтеся. Андрій, що ти не заробив? Зараз побачимо. Давайте я не буду згадувати Радянського Союзу, добре? Скільки ви візьмете? Зараз через місяць чи через два тижні теж Янукович буде видавати ці, як вони звуться, заощадження наші. Ми цих не хочемо робити. Давайте наші. Які наші? Це ж українські. А це є гривні. Україна. Своє гривні. Зараз я найду ще вам українські ще з тих часів, ще дорожчі. Як самоліт збити коштує. Бачите, ви тримаєте, ви ж казали, скільки ви тримаєте. Женя, висипай. Є, во. На посадці і ставлю. Висипай. Ви зараз все якщо не визначить, потім це тільки я позичу. Так. Я з тобою не... Ти від мене не втічеш, я від тебе від весіля. Ви любите всі гроші забрати? Ну, я можна якось додому добратися. Вже когось віддайте Ви казали вам. Спочатку одна, а тепер це дві. Ну хай подивимося, це ми. Сподобалась, ні? Та я ще ж не бачив. Ти ще ж не бачив. Пішли шукати десь. То ми там знають, яка дівчина. Ну то дівчата ж давай не молоду. Є гроші, давайте молоду. Гроші наші. Його Андрійова. Де ти, хто пішов? Батько хрещений? Так, пішов. Але батько хрещений може і не бачив, але на свата не буде. О, щось. Ану, покажіть, ну нам покажіть. А ні. Виходяй ще. Виходяй гроші. Досипай. Виходяй гроші. Я за цю заплатила, то ти з неї будеш, добре? Хороша. Гарна дівчина, але не так. Хороша, ми її теж беремо. Бо в нас хлопців є багато. Сковороду щось посерйозніше. Ну, а то щось... Андрійко, збирай гроші, ми до наші. Ми йдемо на вогу. Давайте вже другого дивитися. Ну, давайте, може, ще. Сипим, Андрій, та ж треба гроші. Сипим, а вдосить.
вони вам продали. Ми її ніколи не продали, вам навіть її не є. Давайте другу, дайте щось лучше. Мені вже важко в руках тримати. Важко тримати. Я вже близько тримати. Андрію, твоя? Це ж не твоя. Це б за нього. Як заберете? Забираю, бо погрошую. Так, а я беремо. Ага. Ну тепер плати за молоду. Андрій, такі гроші, які я не хочу. Але гроші беремо. Розкажи, які гроші ви піднімаєте? Не з тих нашого. Так? Так, ну стілих спочатку, а потім жовтими, а потім гривнями. Не хвилюйся, Володя, не треба розставати. Так закунули, замотали своє куто. Нічого, нічого. Давай тепер, давай, ну ставай бумажку. Володя, бумажку. Бумажку, давай бумажку. Давай, мені важко тримати. На бумажку. Ну, дружіть однією рукою, бо ви збавлялися. Вже не влазить. Давай бумажку. У мене вже є для дівчат, для вас вже є цукерки. Цукерки? Де цукерки за столом будемо їсти? Бумажні, от вам бумажні. Ведуть молоду. Ні, Володя, ну дай. Андрію, твоя. Андрію, твоя. Дай гроші трошки. Дай молодшому братові, бо він так само її любить. Дай йому бублика. Бублика? Дай гроші йому. Як ви вітаєте? А він гроші не дав? Кладеш свій посаговий хліб. Грошей багато насипали. Будемо домовлятися, так? Ну, домовляйся, віддаєм. Ну, будемо просити. Букетик можеш віддати. Андрій, букетик можеш віддати молоді. Так, можеш віддати. Тепер староста ваше слово. Поверніться до родини. Староста ваше слово. Родина. Тут станьте перед ними. Пропустіть за фотографами світа. Дорогі батьки, родина, близькі, брати, сестри, дозвольте молодим на посах сісти. Благословляємо, хай Бог благословляє. Благословляємо. Благословляємо. Хай Бог благословляє. За сонцем? Благослови, мамо, благослови тату свої голубочки. Тепер у вас двоє, ваш син, ваша дочка. Благослови, мамо, благослови тату свої голубочки. Тепер у вас двоє, ваш син і ваша дочка. Що, погнати на контакті? Сідайте, сідайте. Справи, справи, молодий, справи. Ну, і всіх справи, то по відношенню до нас. Тепер обдаровування молоді тут. Хрунд іде, старосін іде. Ставте тарілочку зверху. Так буде в коробці, так? На тому буде. Я тобі ставлю туфлі. Ні, чекайте, молоді перші. Молоді. Ні, молоді перші. Дочечка. Чи так, мій? Наверх. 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 Наверх.
Так. І молоді підносите, кланяйтеся. Підтримуй руками та підносиш до неї. З того боку до неї підходить. Підходь до неї. Молода не бере, молодий бере і взуває. Собі беруть, то ми вділи, вділи на була. Дівчата, наперед ідіть. Дівчата, наперед ідіть, усі дружки ідіть сюди. Отам на лавці. Вроді ви... Дійдіть, дружки, а потім дружки. Дружки, сучки. Кожні, кожні на тарілочку, кожні. А й другий тарілочок у нас не? То висипіть туди, по одній тарілочці. Дай по жменю, одні жменю, дай другу. Ні, жменю ми не дають. Поділи? Так, пойдем. Іду на кожного, чи до нас хороше. А молода встає, дякує молодому, бо то його подарунок. Але вона його цілувати не може, цілує кого і каже, передай. А найменше чого не обдарують. Не знаю, боярин, які дружки, я то хоч трьома познайомився. Як же ж ти будеш весілля гуляти, як дружок не знаєш? Треба ж знати всякої на лице і на губи, а ти не знаєш. Боже, тобі все. Ще є дружки, ще є зайчики. Цілуйте хорончого! Хоче. Як їм перевісити мене букет? Молода зараз перевісить. Як обдарували. Батькам. Тепер те, що ви їм бажаєте вам. Зараз занесуть короваї. А на стіл поставити? Так, на стіл там зробіть. Дайте місце таке. Угу. Потім без. Все хай стоїть. Ні, не перед молодим. Боку до молодого. Оце сюди. Її треба покласти. Так, тут ставте. Thank you.
Все, дозвольте, тако, ті, фотоапарати тако саді десь. Наша свата щось має, під полою тримає, боїться показати, щоб коровальниця не дати. Дякую. І щоб вам Господь дав ділив діток. Дякую. Так, так, стань. І я вас вітаю, діти, ангела-хоронителя в вашому житті, щоб повсякчас він оберігав вас, щастя, здоров'я, доброї долі, щоб шанували одне одного, шанували своїх батьків, дідів і всю родину поважали. Буде добре вам і будете довго жити на землі. Дякую. Дорога родина, благословіть молодих, дошлюбуйте. Я благословляю, хай Бог благословляє. Хай Бог благословляє. Хай Бог благословляє. Благослови, мамо, благослови, своїх голубочків. Тато і мамо, благословіть душу, дошлюбуйте. Тато і мамо, дошлюбуйте. Тато і мама, носіть нас до шлюбу. Я благословляю, хай Бог благословляє. Андрій, де твоя ікона? Ікона в машині. В машині? Ну ми почекаємо. Біжіть, несіть хтось ікону. Де ікону? Чого ви не приїхали? Дві гра машини. Ми почекаємо тоді. Подзвони. Почекаємо, то прийде 10 хвилин, поки туди забіжить назад. А хлопці молоді, вони без слушних. Ну, може, той хлоп там не був, то може позовні. Усе йде. Добре прив'язку. Зав'язую. Зараз затягну ото. Благословіть, дошлюбуйте. Я благословляю, хай Бог благословить. Благословіть, дошлюбуйте. Я благословляю, хай Бог благословить. Це де староста? Дік. Починаєте, три рази. Ви берете кожуха, берете свячену воду, мама бере жити пшеницю і виходить на вулицю. Бояри не там всі, я забираю всіх хлібичиків, не цей, цей. І всі забираєте хліби, це забирає всіхна мама. Тагові хліби, хрезлі. Хай вони вийдуть вже, так, тоді забирають. Всіх, так. Ведіть. Виводять. Зараз кажемо. Ти маєш стояти коло столу. Три рази хочуть до них. Так, три рази. Три. Хай йдуть. Ось тут є свячена вода. Ось свячена вода.
Вже там цукерками вишима. Вже всі можуть виходити. Ви біля молодої йдете. Де старший сват? Коло молодого. Я вони вийшли. Тут є. А то стоять вони. Третій раз. Зараз хай молоді вже йдуть спочатку. Ще трошечки почекайте, щоб батьки... Тут кусає. Добре, збираєте. А то коли виходите сюди до виходу, до дверей. Хлопці, ви зберіть того. Хай фотографують. Порогові дякуєте одному, другому, але почекайте, щоб батьки... Зберіть, так? Так. Там... Такого, виберіть. Так. Ставік забере коровай. Це ваш кіт. Чашки, ви за нас найбільше виходите. Ми обмінялися. Я кров церкви. Це наш, а Андрій наш. Обсипаєте їх і обсипаєте гостей. Дякую. Ви робите їх. Дякую. А ваш кіт, що ви дали нам? Дякую. Дякую. Як батько чину коси, як коси? Вліво, наліво. Чекайте. Матінка обходжає, житечком обсіває, житом пшеницею зв'яченою водицею. Таточко обходжає, житечком обсіває, На руки, старший сват, чи ж не маєш сили? На руки бери. Ідуть, ідуть наші люди, ідуть радісно. Зараз. Побажаєм щастя й ми, устеляйте килими, щоб доріжки не курили, щоб ніколи не журили. А, вивезти? А, ну то з двох сторін станете і виведете. Потім що? Яківна? А з другої сторони хто стає? Давайте, бачите. Так буде симетрично. Потім карава йдуть, потім все веселя. Куди і йде? Да. За ворота. Туди за ворота, лівіше і аж до вітряка.
Іду. Бадьором стояла на
озвалася, усі сови озвалася, бадьор я валяла на бадьор, я валяла під бадьором, стояла на майором, рвала, ой, дьор, я валяла на бадьор, я валяла під бадьором, стояла на майором, рвала. Усім хлопцям сподобалася. Ой, дьор, я гуляла на бадьор, я гуляла під бадьором, стояла на майора, морала. Ой, дьор, я гуляла на бадьор, я гуляла під бадьором, стояла на майора, моргала, ой, дьор, я гуляла на бадьор, я гуляла під бадьором, стояла на майора, моргала. Клади дівчатам поклади. Клади. Поклади дівчатам. Клади. Поклади дівчатам. Ой, там на дорозі. Листочек не дали. Ти тобі ще вчеплять. Візьмо хлопчика ще. Пристави дівчат на млин такий. Чик-чик-чик-чик-чик. Добре? Ага. Класно. Білянка, дівчат. Місто? Ой, ой, на. А диви, диви, яка тебе гарна квіточка. Ось яка гарна. А, є, диви, квіточка, є, є. Ай, гарна. А диви, як пахне, ко. Ні, не, не рви, не рви, вона має бути тут. Хай буде. Гарно, так, ньо-ньо. Знімеш дівчат також, щоб на млині стали, добре? Де-де-де, ну давай. А от по сходинка. Давайте, дівчата, вруді, станьте всі тако на сходиночку. Ми що, дали що? Ой, ой, криниченька, всю дару дай, а там холодна водиченька, ай-яй-яй. Ой, ой, криниченька, всю дару дай, а там холодна водиченька, ай-яй-яй. Нагору, нагору. Ой, там Роман голи пасе, сюди. А його знаєте куди поставити? Ой, не рідну матір маю, сюди рудає, буде бити, добре знаю, ай-яй-яй. Іди,
дівчинку туди ще. У тебе ти давай, Люба, з тієї сторони її. Юстинку? Не ще. А ще ви зайди, зайди з тієї сторони. Зайди з тієї сторони. Буде пити ще моя сіла. Підтримайся за мене зараз Юстинку. Дивися, тут я люблю фотографувати. Буде пити ще моя ти всю дару даєш. Сустина. Дивіться. Так, на мене, ну чого ж ви не дивиться? А, боїться, так. Боїться, да. Боїться. Ну нічого. Ай-яй-яй. Ладі, ти даю бабі ваша, Ні, не грязно, ні. Налетіли у секрету. Представ таке, щоб на фоні батьки всі разом. Налетіли у секрету. Сюди рука є. Ну це важко так. Півтора кожуха, а він був у Саулу спочатку, а потім отаманом і капітаном. Ну, вона так, але вона українка, так, з України. Вона так там живе. Дітом приїхали. Приїжджали, що стали нашого, і тобто запросили.